Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 18 травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. В студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Ремонт доріг – один із пріоритетних напрямків у роботі П'ядицької ОТГ. У Коломиї триває послаблення карантину. Нагадаємо, з 11 травня відновили свою роботу майже усі заклади. Фонтан відновив роботу у середмісті Коломиї. Про це та інше – детальніше у випуску. Ремонт доріг – один із пріоритетних напрямків у роботі П'ядицької ОТГ цього року. Відновлюють найбільш складні відтинки автошляхів. На одних стелять асфальт, а на інших ділянках латають ями чи засипають щебенем. Аби втримати дороги від руйнування, будуть впорядковувати обочини та копати рови обабіч шляхів. Голова громади розкаже та покаже нашим глядачам, як все відбувається. П'ядицька об'єднана територіальна громада має у складі 7 сіл. Її створили 4 роки тому та одні з перших затвердили стратегічний план соціально-економічного розвитку. Для себе громада визначила кілька основних пріоритетних напрямків роботи. Перший важливий етап – це впровадження енергоефективних заходів у закладах освіти. Зокрема, утеплення школи вже закінчили та замінили у приміщенні вікна. Другий етап, який голова громади називає соціально болючим – взялися за дороги. Протяжність доріг обласного значення по нашій території більше 40 кілометрів, районних доріг десь біля 30, ну і комунальних там більше 120 кілометрів, так оці вулички. З 40 кілометрів обласних доріг наразі зроблено десь 25%, але голова запевняє, що це якісна робота. Краще зробити ділянку, найбуде 300-400 метрів, але зробити капітального повністю і мати на 10 років. Протяжність 325 метрів, в середньому до 1,5 мільйона, оце, що йде, оці ділянки, що ми робили, до 1,5 мільйона. Ну, дороговартісно, але воно того вартує, бо наслідуючий рік нам вже не треба, допустим, кошти тратити. Аби визначити, яку дорогу ремонтувати та не мати нарікань від мешканців, у громаді спочатку збирають громадські слухання, де радяться та обговорюють деталі. Так, як по Кам'янці, там інфраструктурну субвенцію використовували на щебеневе ремонт доріг, там по П'ядиках ми працювали такий проєкт, як ремонт будівництво нової каналізації більше 11 мільйонів. По інших селах працювали по генпланах села. Участь у проєктах теж важливий напрямок у роботі громади, розповідає Петро Гайдейчук. Адже такі заходи передбачає співфінансування. Наприклад, тільки 40% від ОТГ. Минулого року виграли такий проєкт від американської програми «Добре». Дякуючи їм, ми практично в цьому році ми працюємо над просторовим плануванням земель нашої території П'ядицької об'єднаної громади. Там буде 10-шаровий рівень просторового цього планування. Там і будуть будинки, і присадибні ділянки, і дороги, наші об'єкти соціально-інфраструктурного значення. Ну, практично такий масштабний, це якраз почали в цьому році його розвивати. Участь ще в одному проєкті дозволила закупити техніку, зокрема екскаватор GCB. А за рахунок співфінансування громади понад 1 мільйон гривень – це придбання до цієї техніки додаткового обладнання, що дасть змогу доглядати за дорогами, аби вберегти шляхи від руйнування. Це чистка та обкошування обочин, впорядкування придорожніх каналів. Також хотів подякувати нашій асоціації голів ОТГ. Ми в 2019 році такі почали проекти «Гроші на дороги йдуть на громади». Громади визначають, які їм ділянки робити капітальний ремонт. Започаткували практично з нашим новим міністром Денисом Шмигалем. Хочу йому подякувати дійсності. І в цьому році
це відбувається. Ті кошти, які були призначені на нашу громаду, ми вже ділянки практично не в грудні місяці, не в листопаді робили, а ми робимо у травні, в квітні місяці ми вже їх зробили. І за літо вони вистояться, я думаю, вони будуть стояти. Петро Гайдайчук розповідає, що найближчим часом планують ремонтувати напрямок від П'ятиків до Годів-Добровідки. Галина Досин, Андрій Флоря, події НТК. Мережею поширюють інформацію, що начебто міський голова Коломиї захворів на коронавірус. Ці чутки Ігор Слюзар спростував напередодні, спілкуючись із містянами у соціальній мережі Facebook. Далі пряма мова очільника міста. Як бачите, я живий і здоровий. На телеграм-каналі Вест було повідомлення, що в мене є позитивний тест ПЛР. Хочу своїх недругів повідомити, що я ПЛР-тести не здавав, так що позитивний він, негативний. Немає інформації в мене такої, бо я його не робив. А так як ознак захворювання в мене нема, потреби робити нема. І на тому ж телеграм-каналі повідомили, що я приховую результати тесту, а зараз всіх тестують в міській раді. Це теж неправда. У Коломиї триває послаблення карантину. Нагадаємо, з 11 травня відновили свою роботу майже усі заклади, щоправда, працюють за певними правилами та санітарними нормами. Чи не найбільше відчували потребу місцеві у роботі салонів краси та перукарень? Адже за 2 місяці карантину манікюр чи стрижка стали екзотикою. Тепер салони краси відновили звичну діяльність. Як вони зараз працюють, дивіться далі. Власниця студії краси Мар'яна Якубовська зізнається, майже після 2 місяців карантину прийшли на роботу справді як на свято. Нам дуже хотілося на роботу, бо ми за дуже гарні були за карантин. Ми собі всього багато поробили, нігті, там волосся, я себе сама фарбувала. І ну, я ніколи, коли була на роботі, так багато собі не приділяла часу для своєї краси. Тому вже хотілося дарувати її комусь і виходити на роботу. Щоправда, розпочати працювати у звичному режимі з перших днів послаблення карантину не можуть, адже є певні зміни і вимоги до роботи салонів краси у таких умовах, продовжує Мар'яна Якубовська. Насамперед, це прийом лише за попереднім записом і, відповідно, зменшення кількості відвідувачів на день. Зараз максимально приймають 6 охочих. Між усіма клієнтами – перерва. Ми стараємося робити півгодини. А ще серед нововведень – перевірка температури відвідувачів та постійний контроль стану здоров'я персоналу. Також усі – і працівники, і відвідувачі – приходять у масках. Дуже добре, що в нас є окремі кабінети. Тобто в нас там косметологи, толог окремо працює, перукарський зал, манікюрний, масажисти. Наразі найбільше користується попитом послуги масажного кабінету. Записів вже більш як на місяць. Та не менш популярні і послуги перукарів та майстрів манікюру. Манікюрниця Аліна Ілюк розповідає, вже засумувала за своєю роботою. Каже, суттєвих змін немає, хоч зменшилась кількість відвідувачів на день та роботи хоч відбавляє. Нічого майже для мене не помінялося. Я як працювала в перчатках і з захистом дихати шляхів масці, так я і працюю. Єдине, що помінялося, це вигляд моїх клієнтів, які теж зараз сидять в масках. Дотримувалась завжди правил у нас, мені здається, так як в лікарні. Стерильно. Втішені відкриттям закладів, де дарують красу і відвідувачі, пані Наталя записалась на процедуру манікюру, лише дізнавшись про послаблення карантину. Все, як має бути, масочка, дезінфекція. Дуже-дуже чекала, 2 місяці – це занадто. У студії краси розповідають, після послаблення карантину ціни на послуги поки не зросли. Однак прогнозувати, чи втримаються вони на такому ж рівні довго, не беруться. Фонтан відновив роботу у Коломиї. Улюблене місце коломиян та гостей столиці Покуття знову запрошує до себе. Водограй Любові, що у середмісті, урочисто запустили у вихідні. Водограй Любові в Коломиї – одне з улюблених місць містян та гостей столиці Покуття. Тут завжди збирається багато дітей і родин, роблять світлини і відпочивають. Тепер знову тут людно. Дуже такий приємний, ми любимо до нього приходити, вже не перший раз приходили з Вадимчиком, любимо дивитися на нього. Всім дуже подобається.
Традиційно після зими фонтан відновлював свою роботу у Великодні свята. Цьогоріч у зв'язку з карантином це зробити не вдалося. Лише тепер, коли трішки послабили карантинні обмеження, він знову тішитиме тих, хто тут відпочиває. Ми цього року у зв'язку з карантином порушили традицію. Ми завжди на Великдень відкривали фонтан. У нас були традиційні фотографії. Андрій Іванчук з благодійним фондом проводив тут акції, конкурси. Ну, але карантин зупинив цю традицію, і ми би хотіли сьогодні просто його включити. Вже багато мешканців пересуваються по місту. Це є, не несе за собою небезпеки для захворюваності. І прийняли рішення сьогодні його відкрити. Світломузичний фонтан громаді міста подарував міжнародний благодійний фонд «Покуття», заснований з ініціативи народного депутата Андрія Іванчука. Це подарунок коломиянам до 775-річчя рідного міста. Урочисто його відкрили 19 серпня 2016 року. Кошти з міського чи державного бюджету не залучали. Всі роботи проводилися за фінансування фонду. Уряд України поставив карантинні заходи. І сьогодні я в Коломиї, тому що якраз приїхав, у мене ж таке особисте, моїй бабусі 91 рік, день народження, і ми якраз приурочили сьогодні, що, бачите, дуже багато вже людей, люди дуже сильно змучились від цього карантину, але я переконаний, що і надалі будуть зберігати дистанцію, будуть люди самі дбати про своє здоров'я, тому що, мені здається, розслаблятися ще надзвичайно рано, але якось так, щоб, знаєте, наше коломийське життя набувало, відновлювалося до нормального життя. Я думаю, що така подія, як відкриття сьогодні водограю Любові, вона буде свідчити про те, що якось ми потихоньку в нас в Коломиї вертаємося до звичайного життя, до якого ми звикли. І я всім бажаю здоров'я. Хотів би, щоб всі теж не дуже сильно розслаблялися. Треба думати. Я розумію, що якісь такі, знаєте, не через міру засоби карантину, але певна дистанція, певне те, щоб люди один за одного дбали, особливо за людей похилого віку ми повинні подбати. І потихеньку, я переконаний, що ми повернемося до нашого звичайного життя. Надія Ніплюхіна, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.